запрошую Ігора Алєксєєва. Народний депутат, представник фракції «Народний блок». Чи повинні міжнародні експерти мати право вето у відборі антикорупційних суддів? Наше сьогоднішнє опитування. Пане Алєксєєв, ваша фракція категорично підтримує це право вето для міжнародних експертів. Але з тексту законопроекту не зовсім зрозуміло, а хто і за якими критеріями цих міжнародних експертів буде обирати. Звідки вони візьмуться? Сьогодні вже згадували, до речі, аудитора для НАБУ вже півтора року вибирають. І поки що так і не змогли вибрати. Чи не опинимося ми в цій ситуації з міжнародними експертами, а також хто гарантує їхню відповідальність? Чи мають вони взагалі якусь відповідальність перед українськими громадянами? І чи мають вони достатню кваліфікацію, щоб працювати з такою тонкою сферою, як доброчесність? От поясніть, будь ласка, як відбуватиметься поява на наших теренах цих експертів? Хто ці люди? Добрий вечір. Студія, дійсно хочу сказати, що Народний фронт послідовно підтримує створення антикорупційного суду. І в даному випадку ініціатива і риторика Народного фронту, вона йде послідовно з діяльністю уряду, в тому числі, якої очолював Арсеній Яценюк. Я під час до цієї студії взяв кілька законів, які парламент навіть попереднього скликання ухвалив. Це закон про запобігання корупції, закон про антикорупційну стратегію, закон про створення агентства з розшуку активів. На всіх цих законопроектах стоїть підпис Арсенія Яценюка. Тому Народний фронт дійсно вимагає створення антикорупційного суду і буде вимагати якнайшвидше його голосувати. Ми подали десятки поправок і дійсно тут колеги правильно зазначили, що є 14, є 13 позицій, які потрібно узгодити. Всі правки, які подані Народним фронтом, філософія їх, це закон повинен відповідати чітко висновкам Венеційської комісії. І важливе положення, яке Народний фронт пропонує, це все ж таки залишити за Міжнародною радою експертів вирішальне право вето. Так, це ваша поправка, вирішальне право вето, але все-таки хто обиратиме цих міжнародних експертів? За якими критеріями? Дійсно, тут, щоб зняти всі дискусії, і щоб у суспільства, і у колег парламенту, бо дійсно тут дуже багато точиться дискусії, що це якісь може бути або ручні, або невідомі комусь особи. Позиція, яка пропонується, що пропонувати до Міжнародної ради експертів можуть лише міжнародні організації, з якими Україна офіційно, відповідно до міжнародних договорів, співпрацює, зокрема у сфері протидії запобігання корупції. І знаєте, таке формулювання, воно апріорі знімає всі застереження, що це може бути якийсь ручний кандидат, що це може бути кандидат на якогось вплинути. Ну, давайте казати правді речі. Якщо кандидата номінує Рада Європи, чи якщо кандидата номінує Міжнародна організація з протидії корупції, хіба ми не довіряємо їх позиції? Зрозуміло. Дякую. Пане Кулик? Ну, в мене питання стосовно довіряємо. Це організація ОБСЄ, куди входить також Російська Федерація. Якщо раптом там з'явиться персонаж, який нібито буде висуватися ОБСЄ, чи є в Україні запобіжники, щоб не допустити небажаного для нас, скажімо, кандидата? Це по-перше. По-друге, запитання такого плану. В рекомендаціях Венеційської комісії є позиція стосовно кваліфікаційних вимог до кандидатів в судді. Так? Пан спікер сказав, що знижено кваліфікаційні вимоги, тобто є узгоджений варіант. В тих же рекомендаціях Венеційської комісії сказано про те, що Венеційська комісія визнає певні відхилення від загальних правил для суддів антикорупційного суду, але створити умови для уникнення можливого враження, що антикорупційні судді відрізняються або є привілейованими класом суддів. Як сильно знижені вимоги кваліфікаційні для суддів антикорупційного суду? Дякую за запитання. На перше питання хотів би сказати, що дійсно, щоб уникнути впливу 100% монопольного тої чи іншої міжнародної організації на процес формування і номінування кандидатів, ці організації повинні в рівномірній позиції, в рівномірній кількості пропонувати до Вищої кваліфікаційної комісії. І фактично є певний запас, тобто пропонується більше, ВККС може обирати. Тому важливо, щоб дійсно ці міжнародні організації, щоб подали
людей, до репутації яких немає жодних застережень, щоб перше. Друге, коли ми говоримо про роль і про діяльність цих міжнародних експертів цієї ради, важливо, що діяльність і оцінювання цих кандидатів буде здійснюватись відповідно до критеріїв доброчесності, які закріплені законом. Ніхто не буде вигадувати якісь норми, ніхто не буде вигадувати якісь застереження до того чи іншого кандидата на власний розсуд. Відповідність доходів, декларація твоя, твоєї родини. Не можеш пояснити, за що живеш, немає чого тобі робити. На ЗК займається. Але це питання добору і питання до діяльності Міжнародної ради експертів. Через це абсолютно немає ніяких застережень. Щодо зниження вимог. Дійсно, в першій редакції законопроекту, як на мене, ці вимоги були як невиправдано підняті, ми просто б не знайшли б кандидатів. Ну просто б не було б кандидатів, з кого вибирати, тому що таких кандидатів одиниці. І єдині вимоги, які зараз є, це або науковий стаж, або стаж діяльності, адвокатської діяльності, або стаж на посаді судді там 5-7 років. Моя позиція – відкрити доступ, відкрити можливість номінування і участі в конкурсі як умога більшої кількості осіб. Далі вже діяльність Міжнародної ради експертів, далі діяльність Вищої кваліфікаційної комісії, які будуть професійно оцінювати. Краще обирати з більшої кількості, ніж менше. Дякую. Пане Якубін. Таке питання. Ми дуже достатньо багато зосередились на міжнародних експертах, а мені цікаво часові горизонти. От уявимо собі, що парламент проголосує за цей закон. А коли він буде створений? Тобто він буде антикорупційний суд. Тобто він буде створений, я так розумію, після президентських і парламентських виборів. Тому що, наскільки я знаю, в бюджеті цього року не передбачені кошти для створення антикорупційного суду. Тобто цей нюанс. Тобто, мені здається, що якраз часовий горизонт тут грає не менш важливу роль, ніж експерти. Дякую. Знаєте, дуже важливо, що частина правок, які були подані в тому Народним фронтом, ми говоримо там про міжнародних експертів, ми говоримо про підсудність, підслідність, але дуже багато технічних речей, які є погодженими і фактично стануть пропозицією до другого читання, якраз і стосувалися цієї технічної частини. Мінімальна кількість суддів. Цього не було визначено, і це було певним важливим для зловживань і ускладнення процесу. Питання навіть місце знаходження, де він буде знаходитись, в Києві чи іншому місці. Це все по дрібницям могло цей процес затягнути. Тому важливо вийти на узгоджену редакцію, передбачити визначальне крушове право вето для міжнародних експертів і запустити цей процес. Звичайно, він не буде створений за один день, але навіть в бюджеті на 2018 рік видатки на функціонування Вищого антикорупційного суду передбачені. Тому чим швидше ми його проголосуємо, чим швидше президент його підпише, тим швидше ми можемо розпочати формування цього суду. Дуже дякую, пане Олексєєв. Ігор Олексєєв, народний депутат від фракції Народного фронту, був біля центрального мікрофону.